Вітаємо темі дня. З вами Богдан Семенюк. На жестову мову перекладає Оксана Фіновська. З готівкового обігу вилучають дрібні гроші, натомість 5 та 10 гривень викарбують у монетах. А у жовтні в українських гаманцях з'явиться нова купюра номіналом у 1000 гривень. Про неї детальніше у фрагменті сюжету Лесі Боровець. Над розробкою і створенням банкноти працювали художники Нацбанку України, поєднуючи провідні технології дизайну та системи захисту. За словами начальника відділу готівкового обігу Нацбанку України у Хмельницькій області Нелі Білик, ця банкнота продовжує оновлення номінального ряду банкнот гривні, розпочатого 4 роки тому. За дизайном банкноти нового номіналу наслідує банкноти нового покоління гривні. За розміром і кольором вона помітно відрізняється від банкнот інших номіналів, що допоможе населенню легко визначити її номінал та виключає можливість перероблення банкнот малих номіналів на великі шляхом додавання нулів. Неля Білик додає, склад паперу містить 80% бавовни, яку імпортують з Узбекистану, та 20% українського льону. Чи варто позбуватися дрібних грошей та про долю української готівки розмовляємо разом із представником Національного банку України у Хмельницькій області Зіновієм Никифорчином. Вітаю вас. Вітаю, добрий вечір. Чому виникла взагалі необхідність випускати нову готівку, нову купюру номіналом 1000 гривень? Ну, я декілька слів скажу про поточний стан. У нас сьогодні в обігу знаходиться 17 номіналів. Це купюри, банкноти 1, 2, 5, 10, 20, 50, 100, 200 і 500. І копійки 1, 2, 5, 10, 25, 50, 1 гривня і 2 гривні. Тобто ми маємо ряд із 17 банкнот і монет, які знаходяться в обігу. Національний банк в зв'язку з постійним наглядом за готівковим обігом, і не тільки цими питаннями, рішив трошки упорядкувати. І в цьому році ми починаємо вилучати з обігу з 1 жовтня 1, 2 і 5 копійок. І в 2020 році продовжимо цю роботу, і в нас в обігу з 2020 року залишиться 12 номіналів, тобто 6 монет і 6 банкнот. Якщо по банкнотах, це 20-ка, 50-ка, 100-ка, 200-ка, 500-ка, і 25 жовтня цього року ми введемо 1000-ку. По монетах у нас залишиться 10 копійок, 50 копійок, 1 гривня, 2 гривні, 5 і 10 гривень. Ну, чому Національний банк це робить? Це є три причини. Це зручність, зменшення кількості банкнот і монет для розрахунків готівкою, економічна доцільність і, звичайно, економія для держави і Національного банку, тому що витрати, які веде сьогодні Національний банк, значно великі. Таким чином ми можемо поповнити державний бюджет і збільшити надходження до державного бюджету. В цьому році ми будемо вилучати 1, 2, 5 копійок з 1 жовтня. Вони перестануть бути платіжним засобом, але вони будуть ще обмінюватися на протязі 3 років в системі комерційних банків, уповноважених і в Національному банку. 1000-ку ми введемо з 25 жовтня цього року, про що ми попередньо на прес-брифінгах повідомляли і населення, бізнес, банки 25 червня. Тобто ми свідомо дали 4 місяці, щоб підготувалася і банківська система, і система торгівлі до нового ряду банкнот монет, які будуть функціонувати у 2020 році. А от якщо говорити про цю нову банкноту, як її НБУ захищає, які там системи захисту є і як вони відрізняються від існуючих вже? Ну, я вам скажу, питання захисту національної валюти, воно завжди було першочерговим завданням для Національного банку, бо гроші – це дітище Національного банку, і дуже велику увагу приділяється захисту.
це не тільки і тисячка, яка введеться 25 жовтня, а існуючих банкнот і монет. Є такі недавно заяви прес-служби Національного банку. За 2019 рік кількість підробок національної валюти зменшилося на 25%, 24,8%. Тобто ми це гордимося цим показником, тому захист національної валюти є досить суттєвий. Що стосується банкноти 1000 гривень, взагалі вона наслідує банкноти і 500-ку, і 200-ку з питань елементів захисту, і в нас серед захисних ознак тисячки є 19, їх дуже багато, вони удосконалені. І говорити про якісь особливості іменно тисячки, то я би не знаходив тут місце для дискусії, тому що вона захищається на більш досконало, ніж валюти, ніж банкноти інших номіналів. Ну, водяний знак, світлий елемент водяного знака, захисні волокна, віконна захисна стрічка, елемент для людей з послабленим зором, райдужний друг, орловський, мікротест, знаки нумерації, ці всі вони присутні практично і для 500-ки, і 200-ки, і інших номіналів. Але вони ж більш удосконалені, і крім того, є елементи захисту, про які знає тільки виробник, і коли там є сумніви по поводу. Тому на сьогодні, враховуючи цифри, які наводить Національний банк, з питань захисту, значить, у нас національна валюта найбільш захищена валюта в світі. А як ведеться такий нагляд? Звідки ви знаєте це? Як ви це рахуєте? А ми бачимо по кількості підроблених валют. Це є статистика, де ми працюємо з органами Міністерства внутрішніх справ. І цей показник все зменшується і зменшується. Я навів цифру вам. 25% за 2019 зменшилася кількість підроблених. Тобто ми постійно оновлюємо дизайн наших банкнот для того, щоб злочинці не встигали їх підробляти. А от говорячи про дизайн, скільки часу пішло на те, щоб зробити новий дизайн? Не новий дизайн, а дизайн для нової валюти? Ну, взагалі, цим займається банкнотно-монетний двір, і коли приймається рішення про випуск нової банкноти, це, звичайно, є комерційна таємниця, і кількість часу, і елементи, це все не є загальнодоступно. Ми видаємо продукт і показуємо, який він є, і які елементи захисту. А говорити про як, скільки часу, що ми там будемо, нові елементи і так далі. Тобто. А ось на новій купюрі в Національний банк України розмістив портрет Володимира Вернадського. Володимира Вернадського, так. А були якісь ще пропозиції на рахунок цього? Були пропозиції, це не було одноосібним рішенням Національного банку. Ви знаєте, що в нас є і письменники, і історики на наших банкнотах, так? Тому вивчалася думка істориків, науковців, і після деяких дебатів встановилося, що саме більше підходить Володимир Вернадський. Тобто все-таки історикам говорили про так, те, що планують випускати. Так, так. Тобто дуже вузьке якесь коло людей знало все ж таки. А не предлагали портрети жінок, наприклад? Ну, у нас так вийшло, що на українських ринках тільки Леся Українка. Леся Українка, але якщо говорити про банкноту 200 гривень, де знаходиться Леся Українка, то коли ми її випустили, це була сама красивіша банкнота в світі, ну, по заключенню там міжнародних видань. Ну, говорити про те, були інші кандидатури, тому і жінки, але більшість склонилася до Володимира Вернадського. Там, якщо ви звернули увагу, на лицевій стороні такі його слова: «Я вірю в величне майбутнє України». Чому не тема для випуску тисячки?
А ось ці от нові гривні, 100 гривень, 200 гривень, 50 гривень, 500 гривень, 1000 гривень, вони все ж таки відрізняються розміром. Якого розміру буде нова купюра? Чи не доведеться українцям міняти гаманці під велику купюру? Це питання теж має історію. Коли ми вводили в 96-му році в гривню, це 2 вересня в нас буде річниця, банкноти були всі однакових номіналів. Запровадження різних розмірів, так, було, коли був головою Національного банку Тігіпко, і це є і міжнародна практика європейська у всякому випадку, і вони незначно. Я не думаю, що українці повинні будуть міняти гаманці, тому що їхній розмір практично одинаковий. Але зручність для людей там з дефектами зору, розмір, дизайн, інші елементи, які дають відчуття, що це більше копір. Ви не розповідаєте, кажете, що це комерційна таємниця, скільки готується до випуску нова купюра, але все ж таки, що можете ви поділитися не секретними технологіями, а взагалі, як виготовляється гривня і скільки це коштує надрукувати одну гривню? Інформація про вартість друку одної там банкноти, неважно якого вона номіналу, так, приблизно там майже однакова, так. Uh-huh. Хоча, якщо ми говоримо про елементи захисту, які все збільшуються, звичайно, йде більше часу. Але інформація про витрати Національного банку, це є комерційною таємницею, і вони розголошенню не підлягають. А це стосується в тому числі і монет? В тому числі і монет. Вартість виготовлення банкнотно-монетним двором монет і банкнот національної валюти є комерційною таємницею. І розголошення не підлягає. Але я можу сказати, чисто так філософськи, що надрукувати одну копійку, 2,5 – це більше витрати, ніж їхня номінальна вартість. Чому ми приходимо до того, що збільшилась наша середня зарплата, чому ми вводимо і 1000? Ми останню банкноту 500 гривень вводили в 2006 році. У 2006 році середня заробітна плата була приблизно 1000 гривень. Угу. Зараз ми маємо 9000. Тоді треба було 2 банкноти 500, щоб отримувати, наприклад, середню зарплату. Зараз, якщо 10 тисяч, так, для розрахунку, треба вже і 20 банкнот. Тому випускається більшим номіналом для зручності населення, для зручності розрахунків і економічна доцільність. Більше того, це є і світова практика. Тобто є багато країн, які випускають. Тобто, якщо збільшується середня заробітна плата, збільшується і банкнота, номінал. А ось ви говорите про збільшення середньої заробітної плати. Це підраховуючи її в гривнях чи у доларах? Я говорю про гривню. Тобто ми маємо середню зарплату на Україні сьогодні по статистичним органам близько 9-10 тисяч гривень. Так, от просто користуючись нагодою, на сайті Міністерства фінансів ми бачимо, що за 9 років середня зарплата у Хмельницькій області зросла майже в 4 рази. Так. Але якщо перерахувати цю зарплату, середню зарплату жителя Хмельниччини у доларах, ми зараз бачимо графік на екрані, то ми можемо помітити, що у 2009 році зарплата становила 225 доларів, у 2016-му – 163 долара, а у другому кварталі цього року – 297 доларів. Тобто за 9 років середня зарплата у Хмельницькій області виросла лише на 70 доларів. Це, як гадаю, це говорить про підвищення зарплати чи все ж таки велику інфляцію гривні за цей період? Ми не заперечуємо про інфляційні процеси, і тому на сьогодні першочерговим завданням для Національного банку є утримання рівня інфляції. Uh-huh. І ви знаєте, що в нас нове правління 2014 року, яке зробило ставку, і досягти
навіть у 2020 році інфляцію не більше 9%. Тобто, а ми мали інфляцію, якщо ми говоримо, наприклад, 96-й рік ми ввели гривню, а у 93-му році у нас інфляція була 10 000%. 10 000%. Ми тоді були мільйонерами. Ми мали мільйони карбованців. Відносними мільйонерами. Відносними, так. Да. Тому, якщо говорити про ріст середньої заробітної плати в гривнях, да, вона росте. Якщо говорити в доларовому еквіваленті, то частину це в нас забирає інфляція, інфляційні чинники. Але Національний банк зараз бореться з цим. І показники є. Я думаю, що в 2019 році ця цифра буде не більше 10%. Декілька хвилин назад ви говорили про те, що у вересні є такий невелике свято, можна сказати, день народження гривні. Так. А, до речі, у Литичеві цього року встановили пам'ятник металевій гривні. Нагадаємо про нього фрагментом сюжету Лесі Боровець. Гривня з листового металу з'явилась у центрі селища міського типу Литичів. Її автор та виконавець Андрій Кучер, місцевий коваль, що працює у техніці художня ковка. Реалізовувати проект він почав у грудні 2017 року. За зразок взяв гривневу монету, яку викарбували у 1992 році. 92-й рік – це перша монета України була. І відверто скажу, мені найбільше сподобався її дизайн. Зварювальна робота дуже велика була проведена. Грунт, фарба, якщо по технології. Патинування, тобто ручна перетирка золотом, так для набуття відповідно декоративного ефекту. Ковка художня, тобто виготовлення кованим шляхом там, якихось певних елементів. Ось якщо говорити про монети, монети взагалі підроблюють? Вони теж мають якісь елементи захисту? Чи все дещо простіше? Ну, економічна доцільність підроблення монет відсутня. Угу. Тому що, якщо говорити про підробку нашого банкнотного ряду на сьогодні, так? Тисячка буде введена 25 жовтня. А діючі банкноти – це 500, 200, 100, 50. Саме більше підробок 500. Чому злочинці йдуть на великий номінал? Тому що велика вартість. Тому говорити про монету, їхню підробку. Да, вони, ми фіксуємо, що десь ці монети 1-2 копійки, 5, що десь вони не вертаються до Національного банку. І ми з 1 жовтня їх вилучаємо з обігу. А якщо ми повернемося до комерційних таємниць Національного банку України, ми вам вже підготували таку кількість питань про це, все ж таки виготовлення грошей, воно обходиться дешевше їх номінальної вартості. А що відбувається ось з цією різницею? Куди вона йде? Ну, різниці як такої немає. Якщо вернутися до закону про Національний банк, не хочу бути голословним по поводу статті, але точно в законі про Національний банк написано, що метою діяльності Національного банку не є отримання прибутку, на відміну від будь-якої комерційної структури або комерційного банку, де мета його діяльності – отримання прибутку. Тому говорити про прибуток від грошей як таковий, так? Як ви говорите, то, що потратили, то, що випустили і отримали прибуток. Так, ми тільки теж знову вже про державний бюджет і про закон про Національний банк, ми щорічно після проведення аудиту перераховуємо прибуток діяльності Національного банку, а це не тільки від виготовлення монет і банкнот, а й інша діяльність – державний бюджет. І за 2018 рік ми перерахували 64 мільярда гривень. Це дуже значна сума для підтримки державного бюджету. Тому говорити про прибутковість тут недоречно. Ось ми коли говорили про нову купюру, і взагалі всі матеріали, які стосуються цієї нової купюри, було вказані на те, що Національний банк України, він намагається зекономити свої витрати на те, щоб підтримувати готівку. І тому дуже цікавить питання, а чому Національний банк України обирає саме папір, на якому друкує готівку, а не, скажімо, пластик, як роблять у Австралії?
Ну, якщо говорити знову про прибутковість, то коли Національний банк на чомусь економить, він економить для держави. А якщо говорити по пластику, яке задали ви питання, там, Австралії, в нас в 95-96 роках була побудована фабрика банкнотного паперу і банкнотно-монетний двір. Тому і ми використовуємо бумагу для виготовлення грошей. І воно на сьогодні актуально. Більше того, у нас є закази на виготовлення грошей від іноземних держав. А можна сказати, які держави? Не можу, це теж комерційна таємниця. Наш ефір проходить під назвою «Комерційна таємниця Національного банку України». А як взагалі обмінюються от старі монети, старі готівки на нові? По поводу з 1 жовтня, що коли ми будемо вилучати 1, 2, 5 копійок, 10 і 50 залишається в обігу, одиничка і двойка є вже надруковані, буде в 2020 році надруковані 5 і 10 гривень, це металічно. Обмін буде проводитися на протязі 3 років в системі комерційних банків, в системі уповноважених банків і Національного банку. Це людям потрібно туди прийти чи як? Так, да, люди мають право, маючи ці копійки, прийти в комерційний банк і обміняти їх на гривні. Якщо закінчиться в комерційних банків термін, вони будуть мати право прийти в уповноважений. Це Приватбанк, це Ощадний банк і Банк Аваль. І безпосередньо в Національному банку. Тобто в Києві і тих 5 обласних центрів, які ще залишилися. Щодо термінів, то практика показує, хочу знову вернутися в 96-й рік, коли ми вводили гривню і міняли на карбованці, ми проводили це значно доволі довгий час, і якась незручність для населення не було. Міняли вони в комерційних банках, міняли в обласних управліннях Національного банку і міняли в Національному банку. Тобто я не бачу тут якихось проблем, тим більше, що це незначні суми, і це буде для населення без проблем їх поміняти. А що відбувається з грошима, які вилучають із обігу? Їх знищують чи переробляють? Ну, процес вилучення з обігу є такий термін «значно зношені». Коли вони попадають у розряд значно зношених, Національний банк їх знищує фізично. Є такі сортувальні машини, і вони їх знищують, і подрібну масу. А як ви гадаєте, оця реформа, під неї не потребується спеціально обладнати банкомати, щоб вони могли видавати нову готівку, там ще щось зробити, такі спеціальні операції? Да. До речі, не питання, я ж з самого початку сказав, що 25 червня ми презентували, що ми робимо в банкнотно-монетному ряді. За 4 місяці до введення тисячки з таким розрахунком, щоб банки, настрої, банки, торгівля, які мають відношення до банкнот монет, налаштували свої банкомати, і що коли ми введемо тисячку, щоб населення не мало проблем. Ми поцікавились в одній із мереж супермаркетів, де є каси самообслуговування. Відвідувачі можуть сплачувати там свої покупки як і готівкою, так і монетами. То ці каси достатньо теж тільки перепрограмувати, і вони одразу зможуть працювати вже з новими номіналами гривні. І я хотів вас запитати, як ви гадаєте, взагалі ця реформа може повпливати на ціну товарів та послуг? Ні, Національний банк виходить із того, що в зв'язку з збільшенням середньої зарплати для зручної, економічна доцільність, виходячи з світової практики, так, і готівка в обігу, яка сьогодні складає приблизно там 380 мільярдів, в зв'язку з введенням тисячки не збільшиться. Тобто говорити про інфляційні процеси зовсім недоречно. Тобто ми розуміємо і хочемо, щоб ця тисячка замінила і зменшила нагрузку на банкноти, які є нижчим номіналом. 200, 500, ну, сотня, так, і таким чином готівка в обігу не збільшиться. І інфляційні процеси в зв'язку з цим, і подорожчання в зв'язку з цим не повинно бути.
У нас залишилось зовсім мало часу, але наостанок я хотів вас запитати. З минулого року діють правила округлення. Як вони працюють і де вони працюють? Попрошу відповідати лаконічно. Правила діють 2018 року. Вони досить прості, хоча це питання Міністерства економічного розвитку, але Національний банк має відношення. І коли ви знаходитеся в мережі торгівлі, і у вас йде по чеку загальна сума, наприклад, там 25 гривень, 49 копійок, то у вас буде 25-40. Як у вас буде 29-50 буде збільшення. Якщо у вас буде менше, там 43-44, то буде в сторону зменшення. Так? І це не по кожному виду товарів, а в загальному чеку. Більше того, система безготівкових, коли ви розраховуєтеся карточкою або іншими терміналами, вона не передбачає заокруглення, вона буде в цій сумі такі. Тому якихось незручностей, і вона вже діє. Дякую вам. Прошу. На цьому наш ефір буде завершений. Дякую глядачам та слухачам за увагу. Нагадаю, що сьогодні ми розмовляли про долю української готівки. Бажаю всім гарного вечора та до зустрічі у наступній темі дня.